Тернопільська обласна дитяча лікарня отримала нове обладнання, придбане за кошти, виручені від благодійної акції «Серце до серця» за підтримки Міністерства молоді та спорту України. Деталі у сюжеті. Реанімаційне відділення Тернопільської обласної дитячої лікарні отримало дозуючу апаратуру для внутрішньовенного введення медичних препаратів. Обладнання вже використовується та допомагає рятувати пацієнтів. Це обладнання для нас є дуже важливо, тому що воно дозволяє дозовано проводити інфузійну терапію і дозовано вводити лікарські препарати, які призначені для особливо складної категорії хворих дітей. Щороку у реанімаційному відділенні лікується близько 1600 хворих. Тому до отримання медичного обладнання спеціалізовані шприци батьки хворих дітей вимушені були купляти за свій кошт. Близько 500 волонтерів за 2015 рік зібрали понад 110 тисяч гривень, за які закупили 4 інфузійні насоси та понад 750 спеціальних шприців. Хочеться також відмітити, що ми свого боку плануємо так само нарощувати таку можливість допомоги, тобто плануємо у 2016 році ще збільшити кількість штабів, оперативних центрів, де будуть волонтери збиратись, де вони зможуть провести свою роботу. Діагностика та лікування цим обладнанням дітей області здійснюватиметься безкоштовно.